Підсумки суботи 87-го дня війни в Україні. На п'ятому каналі «Час новин». Вихід російських військ на позиції 23 лютого вже буде для України перемогою. Так вважає Володимир Зеленський. В етері національного марафону він заявив, що перемогу Україна здобуде у бою, а тому закликає світ надати далекобійну реактивну артилерію. І один із ключових моментів для ефективного контрнаступу може вирішитися якраз вже у понеділок. Про американські системи, які звільнять схід та південь, і про загрузлий російський наступ дивіться хроніку 87-го дня війни в матеріалі Олексія Пасака. Україна звільнить тимчасово окуповані території, коли отримає зброю з більшою дальністю дії. Президент заявив, що очікує рішення про передачу МЛРС – американських реактивних систем залпового вогню. Вони можуть прицільно влучати на дистанцію до 300 кілометрів. І це майже в 10 разів більше, ніж радянські системи «Град», які використовує Росія. Питання надання американських РСЗВ можуть ухвалити у понеділок. Під час другої зустрічі міністрів оборони 40 країн світу. Вперше за ініціативи США вони збиралися місяць тому в німецькому Рамштайні. Тоді ж створили міжнародну групу підтримки оборонних можливостей України. Ми звертаємось до всіх країн, від Сполучених Штатів до кожної європейської держави щодо МЛРС-систем, завдяки яким Україна зможе забрати ініціативу і звільняти свою територію. Не треба боятися, треба об'єднуватися. Чого боїться Російська Федерація? Вона боїться найголовнішого – міцного об'єднання, що все, що Європейський Союз і разом зі Сполученими Штатами будуть діяти як один організм. І я хочу всім нагадати, це дуже важливо і для нас, тому що в цьому єдиному організмі кулак сьогодні Україна. І сили цього кулака нині зосереджені на нашому сході. У Генштабі повідомляють, саме там ворог нині найбільш активний. Намагається прорвати оборону українських захисників і вийти на адмінкордони Луганщини. Але бійці, які нині перебувають на позиціях біля Білогорівки, відверто здивовані діями загарбників. Враження, що це якийсь клуб самогубців, тобто їхнє командування не жаліє своїх людей. Тобто отак от, тобто там дивно посилають на вірну смерть, виконують якісь дурні накази свого командування. Зараз же більш-менш воно якби усі знають, де хто є, хто вони такі є, варвари тобі. І всі знають, кого треба гатити. За минулу добу у вічну відпустку вирушили ще 150 окупантів, знищено ще 15 російських танків, 26 бойових броньованих машин, одну реактивну систему залпового вогню, 16 одиниць автомобільної техніки, збито ще один гвинтокрил, одну крилату ракету та два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Як повідомляють у 80-й десантній штурмовій бригаді, напередодні їхні бійці знищили три танки, три БМП та дві бойові машини десанту. Оприлюднили і відео, як працюють українські стугни. Найгарячіший напрямок Харківщини – Ізюмський. У військовій адміністрації наголошують, що збройні сили тримають позиції і не дають ворогу займати наші території. Містечка області потерпають від артилерійського вогню окупантів. За минулу добу є загибла 66-річна жителька Дергачів. Загалом в області 20 людей поранені, серед них двоє у Харкові. Утім, навіть з обстрілами у місті триває відбудова. Надзвичайники розбирають зруйновані конструкції багатоповерхівок. Волонтери лагодять вибиті шибки і поступово повертають людей до звичного життя. Звісно, робота опасна. В Харківській області продовжуються обстріли. Також ви бачите самі, що ми працюємо на висоті в дуже опасних умовах. Естественно, эта работа связана с риском. Мы это и делали раньше, когда были интенсивные обстрелы, мы выезжали, было очень все громко. Мы могли просто работать, а рядом могли соседний район обстреливать, и деваться было некуда. Было такое, что и снаряды летели прямо в нас, мы слышали это, и мы все бросали, все инструменты, и бежали по углам, и было и такое.
У звільненій Вільхівці, що на Харківщині, повністю знищені майже 90% будинків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Після окупантів не лише руйнування, а й сотні мінувань, які доводиться знешкоджувати. А ще покинуті тіла вбитих російських армійців. Окупантів знаходять навіть у курниках. Про те, що Росія не має ніякої суттєвої переваги від початку так званої другої фази спецоперації, яку в Кремлі оголосили наприкінці квітня, говорять і в Пентагоні. На українському сході майже щодня є міста і села, які переходять із рук у руки. Росіяни все ще значно відстають від того, де, на нашу думку, вони хотіли бути, коли розпочинали цю активізацію у східній частині України. І хоча вони досягли, і ми були дуже чесні щодо цього, вони досягли певного поступового прогресу на сході України, але він поступовий, повільний і нерівномірний. І українці продовжують їх витісняти. А російські військові продовжують бити по українській землі з повітря. Чільник Миколаївщини Віталій Кім повідомив про ракетний обстріл бази будівельної компанії. Крім знищених будматеріалів, у наслідок влучання загорілася заправна станція та інші склади. Другий раз уже базу будівельної компанії деметалізували. На цих расисти. Згоріли тут і заправочна станція, і склади. Volkswagen, Фаетон. Тоже видно, блядь. Сучало. Все, взорвали ракеты, пи***ці. В оперативному командуванні «Південь» повідомили деталі вчорашньої атаки на Одещині. Росіяни хваляться, що знищили міфічні військові бази. Наші ж військові доповідають, що стратегічні бомбардувальники поцілили по заводу «Добрив». На території підприємства – триметрова вирва. Раніше жителі області повідомляли про запах аміаку, який з'явився у повітрі. Військове командування стверджує, що загрози для людей та довкілля немає. Так само минулося і без поранених. На Донеччині ворог б'є по святинях, які раніше хотів захищати. Від авіаудару зруйнована церква Московського патріархату в селі Богородичне. У храмі від обстрілів ховалися близько сотні людей, монахині, монахи. З ними були і діти. Напередодні поліція евакуювала людей у більш безпечне місце. Ось слідуючий, слідуючий, так. Да. Ще один чоловік. А у Святогірську російська демілітаризація дотягнулася до місцевої музичної школи. Обстріл стався зранку. Будівля повністю зруйнована. Саме цю школу відремонтували 2016 року за сприяння уряду Японії. У військовій адміністрації Донеччини обіцяють, що в майбутньому знову відбудують освітній заклад. Був російський дім, а став дім російських воєнних злочинів. Напередодні відкриття Всесвітнього економічного форуму в Давосі українські митці створили нову виставку в приміщенні колишнього російського дому. На огляд світових лідерів та рушіїв суспільної думки, які щорічно збираються на дискусії та зустрічі у Швейцарії, світлини та тексти, що описують жахіття, які скоїли російські військові на українській землі. Ми повинні дати голос людям, які страждають в Україні. І ми повинні говорити про Україну. Ми повинні всіляко ставити Україну на мапу світових подій. Відбуваються воєнні злочини і звірства такого масштабу, що важливо постійно говорити з усіма про це. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Сім мирних жителів вбили окупанти протягом дня на Донеччині. Ще 10 поранили. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Двоє людей загинули, ще двоє поранені внаслідок суботньої атаки на Миколаївку. Влада закликає не зволікати та евакуйовуватися. Зрив били, а я во дворі знаходився. І посипалось осколки, і пиль пішла, і так далі. Ну, а потім вийшли, вже обнаружили. Сусіда труп лежав. На вулиці, так? Да? Так, да, за двором. Виглянула, а тут комок чорнодима, отут, от, напроти. Що вдома не видно, взагалі комок чорнодима. І все посипалось у нас по високу. 11:30 годин знайшло повідомлення про те, що місце Миколаївка було здійснено артообстріл, прибувши на місце події.
події було виявлено пошкоджений будинок. Також при огляді по місцевості було виявлено двох загиблих осіб, також двох поранених. В огороді були, бабушка теж в огороді була. Ми побачили дим, прибіжали і почали тушити. Я вийшов, смотрю дим. Ну, все равно свои, не свои, соседям помогать надо. Вышел, прибежал, смотрю, горит крыша. Полез тушить. Ворог не припиняє обстрілювати і Луганщину. Росіяни зруйнували міст між Сєвєродонецьком та Лисичанськом, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Таке вже було у липні 2014 року під час визволення Лисичанська. Москалі підірвали проліт мосту під час відступу. Через два роки міст відновили, і ось тепер знову росіяни зруйнували цю переправу. Водночас обласна влада додає, сполучення між Сєвєродонецьком та Лисичанськом зараз є. Російські пропагандисти допомогли нацгвардійцям знищити ворожу техніку. Москалота зняла репортаж і стала коригувальниками для нашого війська. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Технікою похизувалися у етері російського телебачення. Після цього наші бійці філігранно знищили вороже озброєння. Дякуємо пропагандистам за наведення, написав Сергій Гайдай. Українська «Стугна П» проти російського бронетранспортера і москалоти на борту. Результат – 1-0. Наші військові продовжують активно перетворювати російську техніку на металобрухт, а їхніх солдат на добрива для чорнозему. Чудова робота оператора протитанкового ракетного комплексу оприлюднена сухопутними військами України. Рін її веде. Я. Ракети по залізничному вокзалу Краматорська 8 квітня випустили з окупованої Донеччини. Результати експертизи оприлюднила Служба безпеки України. Тоді 61 людина загинула, ще 121 були поранені. За даними Служби безпеки України, росіяни застосували точку «У». Завдяки низці досліджень траєкторії польоту ракети та аналізу інших аспектів вдалося встановити, що удар було здійснено з території Донецької області, яка ще з 2014 року перебуває під тимчасовою окупацією РФ. Експерти підтвердили, що для обстрілу застосували керовану одноступінчату твердопаливну ракету 9М-79-1 із зарядом касет. На широкий загал вона більше відома як точка У. За інформацією СБУ, декілька комплексів із точкою У розміщені на окупованих територіях Донбасу та використовуються загарбниками вже протягом 8 років. Тіла двох українців, які загинули від рук російських окупантів, ексгумували на Київщині у селі Бузова. Загиблих поховали їхні родичі на території селищного цвинтаря. Але нині їхні тіла потрібні для проведення експертизи, аби зібрати докази злочинів росіян проти мирного населення України. Репортаж Юрія Пугача. Зі свіжих могил дістають тіла 69-річної пенсіонерки та її 27-річного онука. Росіяни вбили їх на початку повномасштабного вторгнення. За процесом, ледь стримуючи сльози, спостерігає Олександр. Нині ексгумовують тіла його матері та сина. Син загинув 27 лютого. Його зірвали з гранатомета на стоянці. Людей вивозив, гуманітарів. На це з Ірпіня їхав забирати сім'ю. А маму 13 березня вдома міна прилетіла, міномет на міна. І осколками вбило. Рашисти закатували ще й брата пана Олександра. Втім, його тіло правоохоронці нині вирішили не ексгумовувати. Бо ще раніше провели всі необхідні огляди та експертизи. Його казнили, допитували, був весь в синяках. Дві пулі в ногу вистрілили і одну в голову. Усіх трьох своїх рідних чоловік поховав власноруч разом із молодшим сином та сусідами. І для Бузової це не поодинокий випадок, каже староста округу. Ми знайшли в Бузовій в погребі людину, яка була зв'язана, розстріляна. Тут потім наших двох хлопців з тероборони знайшли на заправці по округу. Уже таких тіл було четверо. То були розстріляні просто люди, які йшли по дорозі, їх просто розстріляли. У нацполіції пояснює,
пояснюють, ексгумацію тіл українців, яких убили російські нелюди, необхідно проводити, аби довести у судах воєнні злочини рашистів. Були ексгумовані ці тіла. Зараз вони будуть оглянуті також слідчим, криміналістом і скеровані на проведення судово-медичних експертиз. Вже наразі можна зафіксувати те, що буде відкрито кримінальне провадження щодо скоєння злочинів, саме порушення правил та правил ведення війни. Це військовий злочин, 438 у нас стаття. Загалом лише у селі Бузова вже провели ексгумацію 12 загиблих від рук окупантів, а по Київській області оглянули тіла майже 1300 цивільних жертв. Я не розумію одного. Мені завжди кажуть, що вони браття. Які ж брати можуть таке робити? Це хуже німців, я так думаю. Це не люди. Так не можуть люди робити. Юрій Пугач та Олексій Тищенко, «5 канал». Джо Байден підписав законопроєкт про надання 40 мільярдів доларів Україні. Про це повідомляє Білий Дім. За цей документ нещодавно проголосував американський Сенат. Новий пакет допомоги передбачає військову підтримку України на 20 мільярдів доларів. За ці гроші планують передати нашим військовим озброєння, зокрема комплекси «Петріот» і далекобійну артилерію. Решта грошей підуть на економічну та продовольчу підтримку України, а також для допомоги біженцям. Український президент Володимир Зеленський вже подякував Байдену за підписання законопроєкту. Нова партія американських гаубиць 155-го калібру вже прямує до України. Пентагон оприлюднив фото, на яких військові США вантажать у літак артилерійське озброєння для Збройних сил України. Гаубиці Україні постачають в рамках нового пакету військової допомоги на суму 100 мільйонів доларів, який затвердили 19 травня. Від Сполучених Штатів наші військові також отримають тягачі та радари контрбатарейної боротьби. Раніше Вашингтон передав Україні 90 артилерійських систем М777, 190 тисяч снарядів до них, а також 121 тактичний ударний безпілотник. Україна переможе у війні і обов'язково переживе кривавого російського диктатора Володимира Путіна. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Україна мужньо протистоїть ворогу і таки вистоїть у цій боротьбі. Заборона на в'їзд для померлих. Росія розширила санкційний список високопосадовців та політиків США. До нього потрапили 5 громадян Сполучених Штатів, яких вже немає у живих. Москалі заборонили в'їзд колишньому сенатору Джону Маккейну, який помер у 18-му році. У переліку також покійні екс-конгресвумен Елслі Геслінгс, колишня заступниця директора ЦРУ Меліса Дриско, екс-суддя Стівен О'Ніл та колишній військовослужбовець США Джеремі Сівіц. Напередодні Росія повідомила про заборону на в'їзд президенту Байдену, держсекретарю Блінкену, міністру оборони Остіну та ще майже тисячі американців. Польща передала Україні великий запас запчастин до винищувачів Міг-29 та озброєння до них. Про це повідомило видання ОНЕТ із посиланням на свої джерела. Завдяки цим поставкам українські військові зможуть відновлювати боєздатність своїх літаків на постійній основі. Як зазначає видання, Україна добре тримається в повітрі, попри перевагу сил ворога. Однак Київ потребує ще більше літаків. Передбачалося, що наша країна отримає винищувачі радянського виробництва Міг-29 від Польщі, Словаччини та Болгарії. Однак поки цього не сталося. Натомість українські військові збільшують свій авіапарк завдяки ремонту пошкоджених літаків та постачання запчастин від союзників. Чверть мільярда євро виділить для України Португалія. Про це під час свого візиту до Києва повідомив прем'єр-міністр країни Антоніу Кошта. Він уже зустрівся із чільником українського уряду Денисом Шмигалем, поспілкувався і з президентом Володимиром Зеленським. Португальський посадовець також на власні очі побачив наслідки російської окупації. Антоніу Кошта їздив до звільненого від московитів Ірпеня. Він зазначив, цього візиту не забуде ніколи. Ціною готовність надавати фінансову допомогу нашій державі, відповідні домовленості про виділення Португалії фінансової допомоги будуть сьогодні формалізовані на урядовому рівні. Ми можемо виступати кураторами відбудови навчальних закладів, шкіл та дитячих садочків, оскільки у нас у цьому є дуже великий досвід. І для нас дуже важливо інвестувати у майбутнє.
Країнам ЄС поки не вдалося дійти консенсусу в питанні ембарго на поставки російської нафти до Європи, але робота над погодженням шостого пакета санкцій триває і має завершитися щонайшвидше. Про це заявив високий представник ЄС Жозеп Борель. За його словами, Росія залишається найбільшим світовим експортером нафти, і її вторгнення призвело до суттєвого зростання цін на глобальному ринку чорного золота. Для вирішення цієї проблеми ЄС звернувся до своїх партнерів з-поміж нафтовидобувних країн. Члени Міжнародного енергетичного агентства погодилися використати додатково 120 мільйонів барелів нафти із надзвичайних резервів. І це стало найбільшим обсягом за всю історію організації. Два тижні тому Єврокомісія та я особисто, як високий представник ЄС, запропонували шостий пакет санкцій, включаючи поступове введення ембарго на російську нафту, щоб зупинити фінансування кремлівської машини війни. Переговори все ще тривають для досягнення необхідної одноголосності. Я сподіваюся, ми зможемо погодити цей пакет так швидко, як це можливо. Ми також допомагаємо Україні у сфері енергетики. Надзвичайна синхронізація електромереж з Україною і Молдовою, що була досягнута у березні, стала ключовим кроком до посилення енергетичної безпеки. Реверсне постачання газу вже дозволяє постачати газ із ЄС в Україну. Головним пріоритетом залишається ядерна безпека після безумної поведінки Росії на атомних станціях України. Морські поставки російської нафти пропонує заблокувати Угорщина і бачить це як альтернативу нафтовому ембарго. Таку пропозицію озвучила Європейському Союзу, повідомив голова МЗС Угорщини Петер Сіарто в інтерв'ю Fox News. За його словами, Угорщина не може погодитися із шостим пакетом санкцій проти країни-агресорки, адже Будапешт залежить від російської нафти, бо отримує від Москви 65% від загальних потреб. Нагадаю, що саме Угорщина блокує затвердження шостого пакету санкцій ЄС проти Кремля, який містить нафтове ембарго. Прем'єр-міністр Віктор Орбан стверджує, що такий крок унеможливить нормальне існування країни. До слова, Орбан – активний соратник Путіна, який від часу повномасштабної війни, крім санкцій, блокував ще й постачання зброї до України. Якщо Європейський Союз хоче покарати Росію в нафтовому питанні, то можна ввести ембарго на морські постачання нафти, оскільки на сьогодні це становить більшу частину російських постачань нафти до Європи. Якщо буде таке виключення, то наші економіки можуть продовжувати працювати, і тоді Європейський Союз також досягне своєї мети. Італія та Німеччина дозволили своїм компаніям відкрити рахунки у рублях для оплати за російський газ. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. За їх інформацією, Берлін та Рим за підсумками переговорів з Європейським Союзом дозволили компаніям у своїй юрисдикції відкривати рахунки в рублях і платити ними, не побоюючись, що будуть порушені санкції проти Росії. При цьому уряди Німеччини та Італії діяли в тісній координації із ЄС, із відома та схвалення Європейської комісії. А от країни Балтії вже від завтра не купуватимуть російську електрику, нафту і газ. Про це повідомляє «Енергоатом» із посиланням на Міністерство енергетики Литви. Там наголосили, це не лише надзвичайно важливий крок для Литви на шляху до енергетичної незалежності, але також демонстрація солідарності з Україною. Бо країни Балтії не хочуть фінансувати російську військову машину. Потреби газу балтійських країн уже частково забезпечує трубопровід GPL протяжністю понад 500 кілометрів. Він з'єднує дві труби Польщі і Литви в одну. Так, Східна Європа отримує блакитне паливо із сховищ у балтійських країнах і навпаки. Це гарантуватиме енергонезалежність країн Балтії, Польщі, а також Фінляндії. Туреччина схвалить вступ Швеції до НАТО, але лише за певних умов. Стокгольм має переглянути своє ставлення до терористичних організацій, а також зняти ембарго на експорт зброї до Туреччини. Про це турецький президент Реджеп Ердоган заявив у розмові з главою уряду Швеції Магдаленою Андерсен. Як повідомляє Reuters, бесіду лідер Туреччини провів із президентом Фінляндії Саулі Ністю. Країни погодилися продовжити діалог про членство в Альянсі. Нагадаю, 18 травня Швеція та Фінляндія подали заявки на вступ до НАТО. Генсек блоку Єнс Столтенберг пообіцяв країнам швидкий процес приєднання, однак Туреччина виступає проти. Анкара звинувачує Фінляндію та Швецію у підтримці робочої партії Курдистану, яку в Туреччині вважають терористичною.
Захисників Азовсталі мають повернути в Україну. Їх повинні обміняти. І цим процесом уже опікується українська розвідка, заявив про це президент України в межах національного марафону. Військовим шляхом деблокувати Азовсталь було неможливо, тому про порятунок азовців, нацгвардійців, прикордонників, які там перебували, домовлялися із західними партнерами. Зеленський розповів, що просив лідерів Туреччини, Швейцарії, Ізраїлю та Франції вплинути на Путіна. Хлопці від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя. І військове командування, вони передали все це всім заблокованим на Азовсталі. А далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони будуть всі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну. Фільм «Прощання» із заводом «Азовсталь». Його створив Дмитро Козацький на позивний «Орест», керівник прес-служби полку «Азов». Він провів 84 дні на території підприємства. Наступні кадри він зняв за день до виходу із ущент розтрощеного заводу. Зрежисували фільм компанія «Вавилон-13». Кадри останніх хвилин перебування наших захисників на «Азовсталі». Дивимося далі без коментарів.
Віктор Медведчук залишиться під арештом. Таке рішення ухвалив Львівський апеляційний суд. Таким чином скаргу адвокатів кума Путіна не задовольнили. Медведчука підозрюють у державній зраді, а ще у розграбуванні національних ресурсів у тимчасово окупованому Криму. Нагадаю, наприкінці лютого Віктор Медведчук утік з-під домашнього арешту. Тоді він був фігурантом кількох проваджень. Його оголосили у розшук. Затримала проросійського політика Служба безпеки України. Це сталося 12 квітня. Керівник Миргородської районної військової адміністрації Погорів на хабарі. Його затримали та вручили підозру, повідомляє Полтавська обласна поліція. Голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін каже, що адміністрація вже готує документи на звільнення чиновника. За попередніми даними, керівник військової райадміністрації обіцяв дозволити місцевому підприємству не дотримуватися обмежень воєнного стану. За це чиновник просив 500 000 гривень. Його затримали після отримання частини хабаря. Ділку загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Поки російські пропагандисти розвішували плакати перемоги з портретом героя Радянського Союзу Петра Дзюби, його рідна донька в Харкові сиділа у підвалі через російські бомбардування. Жінка впевнена, якби батько зараз був живим, пішов би захищати рідну землю від загарбників. Історію своєї родини вона розповіла нашій Оксані Начепоренко. Донька героя Радянського Союзу Петра Дзюби Ірина розповідає, відчуває, ніби батько живий, адже сад, який він посадив, рясно квітне. Петро Петрович много садом займався, обрізав, скворечники ми робили, мартик прильоту скворцов. Саме в батьківському будинку Ірина Дзюба переховувалася, коли Харків із лютого почали бомбити рашисти. Оце батька. Про батька героя Ірині нагадують сімейні фотографії. А це вже зі зв'язочкою, значить. Апрель 44-го. Це, значить, він ще не був. Він збит був під Севастополем. Герой Совєтського Союзу отримав за освобождення Мелітополя. Тобто вся Україна, тут все. А під Севастополем – це вже. Одна із світлин батька Ірини цьогоріч потрапила на плакат російських пропагандистів до 9 травня. Фотографію Петра Дзюби, українського льотчика, повітряного аса, російські пропагандисти використали без будь-яких узгоджень із його родиною. Вони зробили те, що зробили. Було дуже боляче. Неприємно, страшне. Отець взагалі не любив парадної шуміхи. І як-то вважав, це... Ну, ветерани не любили цього, на самом деле. Настоящі ветерани. І ці пляски на костях він би не одобрив. На рахунку Петра Дзюби 319 бойових вильотів, 19 збитих літаків ворога. Дочка каже, саме під час цієї війни дуже часто згадує батька. Переворачується бідний в гробу. Ну, Константиновку розбили, де він родився. Упевнена, якби він був живий та здоровий, без сумніву став би на захист рідної землі. Коли-то я у нього спросила, папа, ну що це? Тут війна, ну що це? Ну як це війна? Що таке війна? Говорить, Іра, запомни, війна – це тяжела і грязна робота. Ну, которую надо делать хорошо. В ней нет ничего героического, поверь. Днями Ірині повідомили, що Харківське кладовище, де похований Петро Дзюба, розбомбили рашисти. Попри небезпеку нових ударів, жінка пішла відвідати могилу батька. Вона вціліла. Оксана Нечепоренко, Харків, 5 канал. Дніпровські ветеринари врятували собаку, якого їм привезли військові з Краматорська. Там пес потрапив під авіаудар і втратив господарів. Проте знайшов нових друзів, які не залишили його на призволяще. Історія порятунку в матеріалі Вікторії Ковальової. На операційному столі за останні декілька тижнів цей пес опиняється не вперше. Проте дніпровські ветеринари обіцяють нині востаннє. Рани вже загоїлися, і собака йде на поправку. З ампутированого пальця і ампутированих ногтей ми будемо доснімати шви. Давай, садись. У дніпровському зоопритулку пса називають Алі. Таку кличку йому дали військові, які вивезли собаку після бомбардувань Краматорська. Він був поранений, голодний і виснажений. Вони його там знайшли одного серед заброшених, розрушених зданий. Вот. Ну, така собака не може залишатися одна. Вивезли його сюди, к нам, в Дніпр. Оказалось, що у нього ранені були дві задні лапи. Привезли дуже худим. У нього були повреждені фаланги пальців, вирвані ногті.
Из-за этого пошло воспаление, перешло воспаление с когтей, когтевые фаланги, то есть на костную ткань. Поэтому нам пришлось ампутировать 3 когтевых фаланги и 1 палец. Дніпровські ветеринари прооперували Алі. Це дало надію на те, що собака зможе повноцінно жити і рухатися. Повність, звісно, з ним потеряла 100%. Тобто він ходити буде абсолютно нормально. Просто якщо воно далі гніло, мог стопу потеряти. Крім Алі, у дніпровському зооприхистку перебувають ще понад 300 собак. Більшість із них – переселенці з Харківщини, Запоріжжя та Східного регіону, які їхні господарі чекають на повернення додому. Це не брошене животне. Це люди, які своїх собак вивезли з зони бойових дій. Вони нам залишають їх на передержку. Ми о них заботимося, кого потрібно лечимо. Вот. І коли владельці знаходять жилье, де пускають животними, або повертаються вже домой, вони їх забирають. У зоопритулку Алі перебуватиме до завершення бойових дій. Потім його планує забрати один із військових, який врятував собаку від загибелі. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. В Одесі з'явився велопатруль. Правоохоронці контролюватимуть порядок на узбережжях та у парках. У ці місця важко потрапити автівкою. Пішки теж не варіант, бо там пролягає більше як 5-кілометрова траса здоров'я. Тож поліцейські пересіли на велосипеди. У складі велопатруля 8 людей. Цього року вони стежитимуть за тим, аби на пляжі не було людей. Адже є небезпека підірватися на міні. Патрульні співпрацюватимуть із теробороною та військовими. Слава Україні! Героям слава! Реагування також на виклики стало більш швидким в прибережній зоні, де нема проїзду екіпажу патрульної поліції. Багато випадків, коли виклики були, допомога людині стало зле на прибережній, на береговій зоні. Також були випадки пограбунків людей. В випадках скоєння цих злочинів, саме головне – це швидке реагування. Велосипеди дають таку змогу. Так, завдання – більше виявляти підозрілих осіб, перевірка людей, тому що ситуація в Україні достатньо складна. Тому ми, скажімо так, будемо намагатися забезпечувати безпеку, виявляти громадян, які можуть нести певну небезпеку нашій країні. Запас води, місця для відпочинку, кілька виходів та навіть безкоштовний Wi-Fi. В одеські бомбосховища, підземні паркінги та підвали почали проводити інтернет. Послуги надала місцева телекомунікаційна компанія абсолютно безкоштовно. Фахівці кажуть, таким чином хочуть зробити свій внесок у спільну перемогу та допомогти людям легше переносити атаки ворога. Ольга Дунська розкаже більше. Співробітники телекомунікаційної компанії прокладають інтернет-кабель. Тягнуть із поверхів у підвал, який у разі повітряної тривоги мешканці будинку використовують як сховище. У домі проживає порядка 150 чоловік, у нас 60 квартир, а ті, хто постійно користується, порядка 20-30 чоловік, які в случае виникнення тривоги не спускаються і знаходяться тут. Дело в тому, що підвал знаходиться кілька ниже рівня землі, відповідно, дуже погано беруть сеті мобільних операторів. По окончанні тривоги там якось не срабатує, непонятно, але в основному все це узнають з телефону, з Google, хтось із інших приложень. Площа підвалу сховища – 500 квадратних метрів. Тут кілька приміщень. Щоб інтернет з'явився всюди, треба прокладати мережу. В квартирах провести проще, тому що там вже кабель-траса пробита і все готово. А тут треба, грубо говоря, пробивати кабель-трасу і вести по непроведенному, новий кабель. Настройки такі ж самі, тобто нічим не відрізняється, що в домі, що в підвалі. Ні за підключення, ні за користування інтернетом у сховищах телекомунікаційники компанії «Тенет» жодних грошей не беруть. Від мешканців просять лише будь-який роутер для налаштування Wi-Fi. З початку війни ми підключили 240 бомбоубежищ, паркінгів і підвалів. Підключення безплатне, потрібно тільки подати заявку. Сам інтернет безплатний. По поводу цілесообразності, всі повинні внести лепту якусь в те, що відбувається. В кінці кінців, ми компанія критичної інфраструктури і повинна бути якась соціальна відповідальність в тому числі. Працівників у телекомунікаційної компанії вистачає, тож після отримання заявки готові виїхати на підключення інтернету протягом 2 днів. Крім Одеси, провести безоплатний інтернет у сховища провайдери готові ще й у Чорноморську, Білгород-Дністровському, Южному та навіть Миколаєві. Необхідно лише, щоб голова ОСББ або відповідальна особа за будинок звернулася до контакт-центру компанії. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Ключі – арт-проект із такою символічною назвою розповідає про історію українців, які втратили домівку через повномасштабну війну. Від початку квітня зібрали вже близько півсотні історій з Києва, Бородянки, Авдіївки та Харкова. Розповідь Аліни Бурцевої. На розкопках, на руїнах просто знайшли дуже важливу річ для мене. Цей кавовий набір, я його пам'ятаю з дитинства, він у нас стояв в квартирі у Донецьку. І коли окупанти прийшли туди, я у мами просила дуже щось вивезти на пам'ять. Ірина Маркевич із попелу на місці свого будинку, що в селі Колонщина на Київщині, дістає майже вціліле горнятку та блюдце з кавового набору. Це частина сімейної реліквії, яку хотіли передавати через покоління. Дім, який Ірина разом із чоловіком будували власними руками та облаштовували 8 років, пограбували та спалили окупанти. В 2014 році, коли в Україну перший раз прийшла війна, мої батьки одразу виїхали з Донецьку, і все їхнє майно залишилося там. Їхня квартира і, в принципі, всі речі. Мама їздила на окуповану територію, в нашу квартиру, і замість того, щоб привезти якісь там, не знаю, практичні речі, одяг, вона дуже обережно все запакувала і привезла саме цей кавовий набір. Навряд чи можна пити чай, це буде реально такий вже наш родинний музейний експонат. Люблю я хвилі, шлях до неба вкрай, ти заубили рай. Про те, що родинного гніздечка, з якого довелося втікати, вже немає, сім'я дізналася наприкінці березня від сусідів. Тепер домівку відновлюють. Почали із саду. Ось так тепер виглядає цей куточок. Це навіть не 10% саду, насправді. Але ми дуже багато все одно зробили, багато втомилися. Ну, там, щоб працювати і працювати. Я посадила ці рослини, щоб коли буде наша перемога, щоб я могла порадіти наслідкам своєї праці, побачити вже їх в сильному вигляді, не такому кволому, коли ти їх сажаєш. Історія Ірини – одна з історій арт-проєкту «Ключі». Він розповідає про українців, які, зокрема, залишили рідну домівку, чи тих, у кого селі зруйнували. Його мета – розказати про війну через людські історії. Для неї, людини, значення ключів дуже велике. Це ніби доступ до безпечного місця, до затишного, до того місця, де ми можемо бути собою. Тобто для дуже важливої для нас речі. І з початком війни ми втратили це відчуття, і ключі є уособленням цього. Історії публікують двома мовами – українською та англійською. Усе, щоб більше людей про них дізналося. Написати про свій дім можна на сторінках проєкту в соцмережах або на електронну пошту. Їх побачите на екрані. Також треба сфотографувати на долоні ключі від домівки та надіслати своє фото. Згодом із ключами від зруйнованих осель планують провести виставку. Аліна Бурцева, 5 канал. Тисячі хлібин на волонтерські потреби випекла одна із столичних студій кондитерських від початку повномасштабної війни. Після вторгнення російської орди у цьому закладі зібрали команду волонтерів, які добровільно працювали день і ніч, аби українці у найгарячіших точках могли з'їсти випічку. Київщина, Херсонщина, нині і Харківщина – у всіх цих регіонах люди дякували за допомогу. Про надважливу роботу волонтерів розповість Назар Войтенков. Я упаковую хліб, мішу тісто, іноді роблю батони. Також ми віддаємо хліб військовим. А військові що кажуть про твою допомогу? Дякую. Так, Злата розповідає про свою волонтерську допомогу. Її мама відома у столиці кондитерка. На інстаграм Інни Солнцевої підписані майже 35 тисяч людей. До 24 лютого тут випікали навіть 3-ярусні весільні торти. Після повномасштабного вторгнення Росії Інна вирішила перепрофілювати виробництво і почала пекти хліб, щоби допомогти іншим. Згадує, найважче було на початку. В принципі, все купити можливо. Це не так, як було в перші дні, коли ми там шукали борошно по всьому Києву, шукали дріжджі, вони в певний час закінчились і просто не було з чого працювати. Наразі критичного немає нічого, окрім фінансування.
Тому що фінансування – це були 80% донати від моїх підписників, від моїх студентів, клієнтів, які були раніше і були підписані там на мою сторінку в Інстаграм. Інна співпрацювала з іншими волонтерами, які вже безпосередньо розвозили хліб. Коли війська окупантів стояли поблизу Києва, випічку з цієї кондитерської доправляли жителям тимчасово окупованих Бучі, Ірпеня, Бородянки та інших населених пунктів. Серед членів команди – Світлана. Вона – професійна кондитерка. Жінка евакуювалася з дітьми у перші дні окупації Гостомеля. Однак чоловік залишився удома з матір'ю літнього віку. Розповідає, одного дня у двір зайшли російські війська. Її чоловіка забрали, матір залишили. Вона запитала їх, куди ви Гену діли. Вони кажуть, ми його не переживаєте, вечором його привезуть, все, не хвилюйтесь. А, ну, звісно, його не привезли, і до цих пір про його нічого зовсім не відомо. Документів не було при йому, телефону він мого не пам'ятає. Коли Світлана працювала над випіканням хліба, відволікалася. О, а сюди, коли приїхали, да, це спасіння, це люди. І от ти не кажеш, що не було вихідних, ми навіть не думали навіть про їх, тому що, ну, я боялась залишитися одна. А тут, да, тут у нас, ми вже сім'я, да, родина наша. Також серед волонтерів Анна. Жінка з Каховки, яка нині у тимчасовій окупації. Спочатку намагалася волонтерити вдома, а коли стало небезпечно, зуміла виїхати. Тепер допомагає випікати хліб. Запах, це дружний колектив, це коли потім дивишся, як люди приходять, беруть хліб, які там благодарять. Потім ребята приїжджають, коли відвозять, куди ти розумієш, що це ти робиш добру справу. Комусь допомагаєш, хто не може зараз купити хліб, кому зараз там важче. Дуже важко все тут зараз. Зараз цей хліб вже запакований у коробки. Далі його волонтери розвезуть у Макарів. Потім у планах Чернігівщина. Там випічку отримують ті люди, які потребують допомоги. Нині кондитерська намагається частково повернутися до звичайної роботи. В одну зміну виготовлятимуть торти, якщо будуть замовлення. В іншу – продовжать безкоштовно випікати хліб на запити волонтерів і військових. Назар Войтенков, Юрій Усік, Олексій Іванченков, «П'ятий канал». Дитячі малюнки та листи, як обереги, українські військові просять волонтерів привозити дитячу творчість, адже це нагадує, заради чого вони воюють. У Черкасах встановили навіть спеціальну скриньку біля гуманітарного центру для таких малюнків і листів, розповідь Яни Лимаренко. Доброго дня, герою, прапор, пшениця. А ще малюнки, вірші та слова подяки українським захисникам. Такими листами повниться скринька гуманітарного центру міськради Черкас. І діти, і дорослі приносять сюди звернення до захисників. Деякі до слів підтримки додають саморобні обереги. Зараз хлопцям не до відповідей, але цей кожен лист є потужним патроном, скажімо так, в нашу загальну перемогу, нашою зброєю, слова, нашою підтримкою. Волонтери збирають листи у багатьох волонтерських центрах Черкас. Кажуть, така підтримка просто необхідна військовим на передовій. Вчителька Заріна Максименко принесла добірку творчості своїх учнів для проекту «Завдяки тобі». Для військових діти малюють українську символіку та військові мотиви. І це на підсвідомому рівні десь закарбувалося навіть у цих маленьких діток, яким по 6 рочків. Малюють прапор. Прапор, мабуть, це найулюбленіше, сердечко. Я люблю тебе, моя Україна, я люблю тебе, воїне-захиснику. Малюнків та листів завжди бракує, кажуть волонтери. Бо ж з кожним новим відправленням допомоги військовим треба запакувати хоча б кілька малюнків для підняття бойового духу. Щоб мотивувати дітей, у проєкті «Завдяки тобі» в обмін на малюнки дітям роздають квитки до кінотеатру. Для наших дітей дуже важлива перемога наших військових за те, що вони вболівають. Вони в своїх листах, там, наприклад, можуть написати про те, що дякую тобі, воїне, за те, що я закінчу 4-й клас. І я знаю, як нас розчулюють ці листи, і я впевнена, що ці листи так само розчулять наших військових і стануть іще до них додатковим стимулом рухатися до перемоги, якої ми всі дуже чекаємо. А ці обереги для військових створюють діти з інвалідністю. У громадській організації «Ми є поруч» виготовляють композиції та аплікації з перших днів війни. Для захисників уже передали кілька сотень побажань миру. Вони, так сказати, сильні.
сміливі, я б сказав би так. Захищають, так. Да, ми за мир, а справа ото я написав, я люблю Україну. Передавали військовим, навіть присилали військові вже такі фото, де ці малюнки розміщені. Потім ми створювали поробки для жінок, військовослужбовиць, це санінструктори жінки. Вони до нас були присутні на занятті. Передавали малюнки в військові шпиталі. А цей малюнок 4-річний Микита – переселенець із Височанська. Намалював для дідуся. Він військовий і зараз захищає Україну від окупантів. Это трактор. Ух ты! Это деревья вас тут себе. Да, деду понравится. И он все в команду. Військові такі дитячі підтримці і справді радіють. Деякі носять малюнки та листи у внутрішніх нагрудних кишенях, як обереги. У коротких відеозверненнях завжди дякують за щирі слова і побажання. Ці слова, які ви нам написали, вони дійсно нам допомагають. Вони допомагають нам захищати нашу країну, захищати наш любимий город Харків, захищати вас. 300 малюнків зібрали під час акції «Завдяки тобі». Їх оцифрують і викладуть у соцмережах, щоб дитячу підтримку наших захисників могли побачити всі. А скринька для листів біля гуманітарного центру стоятиме до перемоги України над загарбниками. Військовим у їхній небезпечній роботі підтримка стилу надважлива. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Щойно надійшла інформація від міського голови Миколаєва Олександра Санкевича. Він повідомляє, що у місті лунають вибухи і просить залишатися городян в укритті або ж пам'ятати про правило двох стін. Це були всі новини на цю годину. Це були підсумки сьогоднішнього дня. Далі у нашому етері буде звернення президента. І він розкаже про все, що стосується сьогоднішнього дня в Україні і в світі. Залишайтеся з п'ятим, і все буде Україна. Сьогоднішній день в нашій державі має подвійне значення. Це День науки і День Європи. Я вітаю наших науковців, які попри всі труднощі, тим не менше працюють заради того, щоб Україна зберегла і розвинула свій науковий потенціал. Звичайно, у час повномасштабної війни всі сили суспільства і держави можуть бути направлені тільки на захист. І це значні обмеження і для науки, і для культурної сфери, і для інших фундаментальних частин суспільного життя. Але такий час. Робимо все, щоб якнайшвидше повернутися до правил мирного часу. А також хочу сказати слова вдячності усім, хто докладає зусиль, щоб Україна нарешті стала частиною об'єднаної Європи. Всім нашим дипломатам, всім нашим державним службовцям, які зараз мають за лічені тижні виконати завдання, яке інші держави долали роками, коли йшли до Євросоюзу. І хочу підкреслити, наш євроінтеграційний шлях – це не просто про політику, це про якість життя, про те, що українці відчувають життєві цінності так само, як і абсолютна більшість європейців. Сьогодні у Києві провів переговори з прем'єр-міністром Португалії. Подякував йому за всю ту підтримку, яку Португалія зараз надає Україні. І це і оборонна, і політична, і гуманітарна підтримка. Я вдячний за тепле ставлення до наших людей, які знайшли прихисток на португальській землі. Обговорили з паном прем'єр-міністром подальше посилення санкцій проти Російської Федерації, а також післявоєнну відбудову нашої держави. Португалія готова долучитися до відновлення України, до відбудови українських шкіл і дитячих садочків. Я хочу нагадати, що за час повномасштабної війни російська армія зруйнувала вже 1873 заклади освіти. Це колосальний масштаб втрат. Але коли з тобою об'єднана Європа, американське лідерство і весь вільний світ, можеш подолати і це. Я вдячний президенту Байдену за невідкладне підписання ухваленого Конгресом пакету підтримки для України на 40 мільярдів доларів. Це історичний внесок у захист свободи в Європу.
Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Основну увагу приділили ситуації на полі бою і тому, як можна пришвидшити перемогу України. Погодилися, що має бути прискорений 6-й пакет санкцій проти Росії. Вдячні за повну підтримку Італії на шляху до Євросоюзу. Воєнна ситуація за сьогоднішній день не знала суттєвих змін, але насправді було важко. Насправді те, що маємо змогу говорити, це на 87-й день повномасштабної війни проти Росії є непоганою новиною. Росія направила фактично всі свої ресурси, щоб нас знищити. В російських регіонах відкрито говорять, що їхня так звана спецоперація є причиною для економічного падіння, зокрема таких галузей, як будівництво і багатьох інших, а також і причиною для збідніння людей, яке може бути ще більшим, ніж у 90-ті роки. Зростання цін, знецінення доходів, руйнація усього того економічного потенціалу, який створений в Росії з 2000-х, окупантів це поки не зупиняє. Але колосальні витрати на війну їм все одно і не допомагають, і не допоможуть. На Донбасі ситуація надзвичайно важка. Як і в попередні дні, російська армія намагається наступати на Слов'янськ і Сєвєродонецьк. Збройні сили України стримують цей наступ кожен день, який наші захисники і захисниці відбивають у цих наступальних планів Росії, зриваючи їх, є конкретним внеском у наближення головного дня. Бажаного дня, який всі ми так чекаємо і за який боремось Дня Перемоги. І жодні російські удари, ані ракетні по Рівненщині, ані артилерія по Харківщині чи Сумщині, ані всією можливою зброєю по Донбасу результату Росії не дадуть. Підписав указ сьогодні про нагородження наших героїв 215 військовослужбовців Збройних сил України, відзначені державними нагородами, з них 30 посмертно. Майже щодня в мене на столі такий чи інший подібний указ про відзначення наших захисників, наших захисниць, про присвоєння звання Героя України. І це відображає тяжкість воєнної ситуації. Війна, на жаль, продовжується, війна не закінчилась. Нам ще потрібно битись і йти вперед до перемоги. Можливо, комусь у деяких містах в тилу здається, що про війну можна забути і стати безтурботним чи навіть недбалим. Але ні, це не так. Щодня гинуть українці за нашу незалежність. Щодня. І кожен, і кожна з нас мають щоденно дбати про те, щоб допомогти обороні, допомогти армії тим, чим можуть. Так, як можуть. Вічна слава усім, хто став на захист України. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за нашу державу. Слава Україні!